аби бути готовим продовжити поєдинок. Велика неприємність для Віктора Скрипника, тому що якщо говорити про атаку, там вибір футболістів є, а от з обороною проблем куди більше. Жоель Абухана так само сьогодні навіть до заявки не потрапив, швидше всього Абухана травмований. Абухана, який може закрити позицію не лише центрального оборонця, але й лівого захисника. Є Андрій Сциганікс, який чимало матчів у цьому сезоні провів саме на позиції лівого оборонця. Переглядає ВАР цей епізод, а це означає, що Ігнатенко можуть навіть червону картку продемонструвати. Насправді дуже агресивно зіграв. Ніби навмисно ось так вдарив ногою суперника. Хоча розумів, що не зможе бути першим на цьому м'ячі Ігнатенко. Так. Скасовує. Скасовує Кривушкін жовту картку і показує червону Ігнатенко. Друге вилучення в цьому сезоні. Пряма червона картка для 97-го номера СК Дніпро-1. Ось так. Говорив я про те, що Ігнатенко – це магніт для жовтих карток. Ні. Червоні теж притягує, дай Боже. Другий! Другий! Просить картку!